Жителі та гості селища Масівці Хмельницького району вихідними стали свідками унікальної події – відкриття спортивно-мисливського комплексу «Майстер». Ініціаторами відродження цього виду спорту в нашому краї стала Хмельницька універсальна компанія, президент якої зазначає, основна мета створення спеціалізованого комплексу направлена на розвиток та популяризацію вже забутого в нашій області олімпійського виду спорту стендової стрільби. Мы у себя в компании подумали, что было бы, наверное, неплохо начинать возрождать, как все в этой стране, значит, именно Хмельницкой, и начать с стендовой стрельбы. Я считаю, это один из самых благородных, интеллигентных, таких, знаете, изысканных видов спорта. Цель, меткость, дальность, и все это мы постарались здесь воплотить, для того, чтобы хмельничане, не только хмельничане, могли приезжать, заниматься этими видами спорта. Організатори переконані, відкриття комплексу дасть поштовх до виховання не одного покоління чемпіонів, бо цей вид спорту успішно розвивався на Хмельниччині та мав своїх майстрів і, безумовно, чемпіонів. Один із них приїхав на відкриття спеціалізованого комплексу. Чемпіон Олімпійських ігор 2000 року в Сіднеї, головний та нинішній тренер України зі стендової стрільби, такий крок на зустріч розвитку виду спорту схвалює. З 91-го року стрільбища тільки закривались і закривались. Коли-то були в Хмельницькому стрільбищі. Наконец-то починається якесь розвиття у нас. От зараз тут ми присутствуємо на відкритті такого нового замечательного комплексу. Потихоньку, по чуть-чуть наш вид спорту починає, наверное, нову життя. На офіційне урочисте відкриття завітали обласні та районні посадовці, а також представники Національного олімпійського комітету України. І наші діти, молодь будуть займатися на прекрасній базі, і ми будемо мати відповідні результати. Я хочу всіх привітати присутніх з прекрасним святом. Національний олімпійський комітет і наше відділення дуже раді, що любий спорт новий з'являється і є належна підтримка з боку, як говориться, держави. Сподіваємось, що спільними зусиллями ми відродимо і будуть нові в нас чемпіонці. У програмі свята – презентація спортивно-мисливського комплексу та показові виступи спортсменів-професіоналів. А вже після офіційної частини всі бажаючі могли попрактикуватись у стрільбі з особистої зброї.